І поговоримо на тему перспектив, скажімо, нашої євроінтеграції, зокрема, щодо дня сьогоднішнього України-ЄС, саміту з Марією Мезенцевою, головою підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, відповідно, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Пані Марія, вітаємо вас. Щиро вітаю, слава Україні. Ну, Героям слава, зазначені топ важливі теми, скажімо, цього саміту. Це і мирний план президента Зеленського, і воєнна економічна співпраця з європейською спільнотою, спецтербінал для Путіна, але звісно, і наша євроінтеграція. Тут є кілька каменів спотикання, тому що, звісно, драйвери, скажімо так, цього процесу, і Борель, і Урсула фон дер Ляйн, які всіляко намагаються допомагати, нас орієнтують на позитивний хід і динаміку, але є чимало, скажімо так, і супротивників, які кажуть, є чимало реформ, які потрібно ще доробити і зреалізувати. Є ще чималий шлях, який попереду. І оцей шлях розтягується від 2 років, про який говорить прем'єр Шмигаль, наш український, до 10 років, які називають деякі топ-чиновники європейські. Ви як оцінюєте взагалі цю ходу? Так, я хочу сказати, що я вимкнулася з євроінтеграційного комітету буквально на включення до вас, де ми вчергове проходимо близько 20 законопроєктів, які стосуються скасування візних мит на дрони, на нічну оптику для наших військових тощо. Тобто євроінтеграція, я хочу зазначити, пронизує щоденне життя українців як на фронті, так і в буденності на території, на яких більш-менш панує мирне життя. Хоча ми всі воюємо на різних фронтах задля єдиного дня перемоги України в цій брутальній війні. Ви правильно зазначили всі аспекти. Вперше такий саміт відбувається в часи повномасштабної агресії, взагалі за всі часи існування ЄС. І проєкт надає нам додаткову фінансову допомогу на не тільки конкретні бойові машини, оснащення амуніцію, але і величезна допомога, яка стосується саме тренувань наших військових. Ви знаєте, от ми кожен день дискутуємо, наскільки дорого це може обійтися в рамках допомоги, якщо відтермінування воєнної допомоги буде продовжуватися. Ми на 11-му місяці нарешті отримаємо те, про що говорили ще в березні з жіночим дипломатичним батальйоном в Берліні, в Брюсселі, в Страсбурзі, в Лондоні і в інших столицях Європи. Зараз ні в кого не виникає питання або таких, знаєте, вагань щодо того, що Україні потрібно допомагати. Якщо є скептики, які представляють держави-члени ЄС, 27 країн, ми готові з ними працювати, і так відбувалося постійно. Ті 7 пунктів, які надали нам в червні при отриманні статусу кандидата, ніхто не очікував, що ми їх виконаємо вже до середини грудня. Так, дійсно, по деяким питанням і законопроєктам із цих 7 пунктів можуть бути уточнення, в тому числі в рамках Венеційської комісії нашої співпраці в Раді Європи. Але все це є можливим. Ми вже отримали певну перемогу. Ми посунули оцінку Єврокомісії стосовно виконаного домашнього завдання з осені 2023 року на весну, яка почнеться трошки менше, ніж за місяць. Тому зараз по закінченню саміту, як зазвичай, є офіційне комюніке сторін. Пан Шмигаль зазначив і наступні безвізи, ви пам'ятаєте, то у нас був підписаний авіаційний безвіз. На жаль, авіасполучення зараз неможливі, але колись ми до них повернемось. Є промисловий безвіз, зараз продовжує діяти без митне безтарифне вивезення наших товарів. Тобто експорт з ЄС є більш успішним і більш полегшеним. Єдине, що нашому бізнесу зараз важливо отримувати безпекові гарантії для релокації, для збереження робочих місць і для спроможності сплачувати податки. Адже, як колись казала Маргарет Тетчер, державних коштів не існує, є тільки кошти платників податків. І український бізнес є найсміливішим, в тому числі ЄС пропонуватиме і продовжуватиме кредитні лінії, дешеві незворотні кошти для підприємств на засадах грантів і конкурсних умов. Це також величезна підтримка, тому що, ви знаєте, держава Україна коштує сама собі від 5 до 7 мільярдів євро кожного року.
кожного місяця. І той макрофін, який ми отримали безпосередньо напередодні Нового року в рамках 18 мільярдів євро, якому протидіяли наші партнери з Угорщини, все одно стало можливим. Дуже чекаємо до, ну, так званої, ми все одно називаємо річницю з вами, вторгнення, до 24 лютого новий 10-й пакет санкцій, який зачіпатиме одну з головних кровотоків фінансування Росією цієї брутальної війни – це енергосфера. Це питання санкцій проти Росатому, проти дочірніх компаній, проти виробництва і продукції діамантів, які є до сих пір на території ЄС. Це персональні санкції. Ми бачимо кейс, який сьогодні став можливим в Сполучених Штатах Америки. Це передача активів олігархів на користь відновлення України. Перший такий кейс вже відбувся вчора Манхеттенським судом. І ми сподіваємося, такі ж прецеденти ми будемо бачити все більше і більше в Європі. Позитивних складових дуже багато. В цілому протягом 22-го на 50 мільярдів Європейський Союз нам вже допоміг щодо протидії агресії. Так, справді, до 24 лютого буде новий пакет, 10-й санкційний. Урсула фон дер Ляєн обіцяла, а Борель сказав, що додатково виділили кошти на підготовку наших військових. Все це буде. І так, сподіваюся, в 23-му році буде протягом всього року. Дякуємо вам, пані Марія. Марія Мезенцева, голова підкомітету. Вибачте, головне, щоб ми не забули так про відповідальність і трибунал, який теж треба заснувати. Обов'язково, але, звісно, у співпраці з нашими партнерами. Марія Мезенцева, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. Вам гарного дня.